Бля, знаєш, можна було ще сказати про мати, які в залі лежать, типу, ну, то вже ладно, похуй. Я їбу цей біт... Не пизди на мене хуйню, мої тіпи кинуть тебе на бабки, сука. Не пизди, вони знають про тебе те, що сам не знаєш. Слухай, ти вчора так заговорився, нежданно отримав боковий вухо. З тобою не будуть базарити, ти тупий, наче це муха. Дзвоню на номер, початок плюс +7, значить зараз буде скам. Від цього треку в тебе нахуй постріє шкіра, купи собі скраб. Я дам тобі в'їбало без приводу, представляйся тепер і рак. Тебе знову кинув на гроші, маєш ім'я ту пару сня. Я прямо зараз записуюся на мікро за 50-ка. Скільки? Ти у своєї дівчини в списку замикаєш 50-ку. Вона роздається так легко, що я називаю її коло. Лода карт роздається так легко, встигає нагодувати весь сквад. Я їбу цей біт прямо тут за стійкою, але не барною. Ось ця дівчина, я навіть не їбуча, є вона за списком парною. Поки я її їбав, вона стала ще більш гарною. Їбать, так хочу передивитися, принесіть вар мені. Поки я залипав на відео, в кімнату зайшла її мати. Відразу сказав малі, пішла нахуй, я тепер хочу її мати. Дві години ставив їй шах і відразу ставив мати. Мені настільки похуй, що навіть не запікають ці мати. Фух, дихати тяжко, жесть. Дай хоч води попів. Зранку я проголосував за легалізацію ядерної зброї. Красава. Після цього дивився матч Челсі, там забив Армандо Броя. Красава. Мій друг запитує, хто буде банку, кажу, Броя. Якщо тобі хтось дає гроші, то лише в борг. Ні-ні, я тобі гроші в борг не дам, можу лише їх забрати. Також можу поставити на лічильник твого меншого брата. Якщо я п'ю по 50 грам, то п'ю за себе і за брата. Знову прийшла якась мала та просить її взяти. Що, знову? Спершу здалося, що симпатична, але блять, я був без окулярів. Часто кажуть, хуй не дивиться на їбало, бля, ну хуй знає. В підсумку прогнав її, вона така тупа, ніхуя не знає, думає, що афродизіак – це африканський дизайнер. Якщо я виплюну легені, то лише через цей фаст флоу. Якщо ти виплюнеш легені, то лише не дерев'яний флоу. З цією сукою так тяжко, в неї дуже довгий юзер флоу. Вона почала кашляти, бо в горло попав густий блок. Потім вона попросила, я купив у магазі кіндер пінгві. Далі спустив їй всередину, буде кіндер, але без пінгві. Сьогодні на вечерю в мене буде великий смажений пінгвін. Вона смокче так повільно, кажу, біч, квіклі!